Він зв'язався з лікарем і повідомив, що він хворий. Зараз виявляємо коло осіб, які з ним контактували. Такі особи зразу ж вимога самоізолюватися, на роботу їх не допускають. В крайньому разі ті служби, які комунальні, і також Хмельницька атомна станція зараз своїх працівників саме такий, скажімо, золотий резерв має на увазі, це ліцензовані працівники і керівний склад, вони вже зараз на ізоляції примусовій, на казарменому становищі практично, щоб не допустити поширення хвороби. Також працює поліція і СБУ. Механізм такий, вся інформація поступає до МСД, сімейні лікарі зв'язуються з цими, скажімо, своїми підопічними, виявляють, опитують їх, все повідомляють, що їм робити. Після того вони, вся ця зведена інформація попадає у виконком поліції. Поліція з ними проводить роботу, маю на увазі, теж працює, коли дистанційно, коли навіть відвідують, попереджають про відповідальність за порушення режиму карантину і самоізоляції. І також у нас виявляється факт, якщо факт є підтверджений, що людина не на самоізоляції, порушується режим, її попереджають, і зараз готується кілька постанов про притягнення до адміністративної відповідальності.